Японський коргі на прізвисько Пундик лише 3 роки. Але попри любов господаря, чотирилапа красуня засумувала і почала відмовлятися від їжі. І тоді дбайливий хазяїн приніс додому справжню пухнасту хмаринку – крихітку Чау-Чау, та назвав її Маселко. Ці двоє швидко стали найкращими коліжанками. Обидві полюбляють гратися на вулиці та розгадувати головоломки. А ще їх об'єднує любов до полуниці, різноманітних шаликів і, звичайно ж, до свого господаря. І не кажіть тепер, що жіночої дружби не існує.